хочемо сказати і передати привіт ДНР ополченцям. Ніколи ми не здамося, ми будемо тримати частину. Їх обстрілювали безпощадно з танків і мінометів та поливали вогнем зі стрілецької зброї. Це під час типу перемир'я, але вони і не думають здаватися та залишати антитерористичну передову. Такі справи на лінії фронту. Натомість у столиці, схоже, вирішили терористами з сепаратистами дати ще 3 дні на роздуми. Як до таких чуток ставляться українські солдати, зрозуміти буде можливість буквально за мить. 18.30 на годиннику, історично вже тепер 27 червня. Добрий вечір, це спецкор, і ми починаємо. Перемир'я під акомпанемент танкової канонади. Визивали артилерію на себе. Біля Слов'янська терористи розстріляли український блокпост. Їх поливали вогнем, але вони встояли і покидати позиції не збираються. Сьогодні спецназ не допустив прориву терористів. Українські спецпризначенці відбили атаку бойовиків на танкову частину в Артемівську. Хай Янукович ручки ламає стосами. Порошенко розписався. У синій обкладинці на кількох сотнях сторінок вона тепер існує. Угода про асоціацію між Україною та ЄС. Двоє мирних жителів загинули в Артемівську. Люди потрапили під обстріл під час атаки терористів на тамтешню танкову частину. Штурм військового підрозділу у Донецьку минувся без втрат з боку бійців Національної гвардії України, але командира частини, яку штурмували бойовики, захопили в полон. Більше подробиць у матеріалі Світлани Фичун. Артемівськ. О 5 ранку під час штурму військової частини терористи обстріляли пасажирський автобус, який їхав неподалік. Водій від поранень знепритомнів і врізався у приватний гараж. Одну з пасажирок з кульовим пораненням шпиталізували. В лікарні вона померла. Пострілами із танка та гранатометів КПП військової частини зруйноване повністю, інші споруди частково. Від вибухової хвилі у сусідніх будинках повилітали шибки, перебиті високовольтні лінії. Але кіровоградські спецпризначенці, які несуть службу у цій частині, не здалися. Слава Богу, всі живі та здорові. Таким образом, хочемо сказати і передати привіт ДНР ополченцям. Ніколи ми не здамося, ми будемо тримати цю частину. Сьогодні спецназ не допустив прориву терористів на території військової частини. Іншу військову частину в Артемівському районі, де зосереджені склади зі зброєю та боєприпасами, терористи з двох танків обстрілювали протягом години. Внаслідок бою військовослужбовці сил АТО захопили у сепаратистів один танк. Інші дані поки уточнюються. 7 годин бойовики штурмували військову частину у Донецьку. Захопили її терористи лише коли в українських бійців закінчилися набої. В полоні опинилися 200 військових. Більшість з них терористи вранці відпустили на підписку родичів. Здає це пораження, наскільки захотіли, але конкретно для мене ні. Ну а взагалі, звісно, якщо розцінювати по українським міркам, то да. У полоні залишається командир частини. Його доля наразі невідома. Є інформація про те, що захоплений у полон командир цієї частини Національної гвардії. Подальша доля поки що не відома, але інформація і примовини з приводу його звільнення зараз проводяться. Бойовики захопили важку військову техніку, що базується на території частини. Під час штурму 5 з них дістали поранення. Світлана Фічун, Станіслав Фещенко, Донеччина, спецкор 2+2. Танки та БТРи під час нападів на позиції українських регулярних сил долучили терористи минулої ночі. Є відомості, що один із блокпостів на околиці Слов'янська бойовики навіть таранили бронемашиною. Якщо чесно і відверто, українські солдати втрачають тепер бойових друзів десятками, зазнають поранень, але йти і залишати терористам українську землю намірів не мають. Руслан Ярмолюк був на передовій і цієї непростої доби. Ще 2 дні тому на першому блокпості між обстрілами хлопці примудрялись ловити рибу просто біля позицій. Удочками, коли нормальне погодення від вітру. Ну, в основному сітями, браконьєрничаємо. Це був чи не єдиний пост, через який був відкритий рух до Слов'янська. З окопу Сашка до околиць міста якихось 300 метрів. Палив в воді 3 дні. От я своїми руками якби зробив, що було. До останнього оберіг хлопців гніздо ластівки у простреленому бусі захищало військових до вчорашнього вечора. О 19-й час тут зупинився для багатьох назавжди. Один з них був атакований танками, стрілецькою зброєю та мінометами. Практично одночасно терористи вели шквальний мінометний вогонь по іншому блокпосту. В ході бою загинуло 3 десантники,
один представник Національної гвардії. Ще 5 військовослужбовців було поранено. Рух танків військові на першому блокпості побачили ще за 1.5 години до бою. Доповіли у штаб АТО 4 танки ворога. Терористи вдарили з 3 боків. З важких танкових гармат усі позиції наших хлопців зрівняли з землею. Визивали артилерію на себе, просили вогонь, щоб вдарили. Солдати з честю прийняли бій. Десантники підбили один танк ворога і пошкодили другий. Після 2-годинного бою почали відступати невеликими групами, виносячи поранених. Ніхто команди навіть не давав, що потрібно відступати. Це був хаос. Люди не знали, що робити. Точної кількості загиблих українців достеменно невідомо. Перший пост знищений, і терористи тримають його під вогнем, аби наші бійці не змогли евакуювати поранених та вбитих, які досі там, біля свого озера. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпартила, спецкор 2+2. І Руслан Ярмолюк просто зараз повинен з'явитися на прямому зв'язку зі студією. Так, бачу, є. Руслане, привіт. Я розумію, що дуже непростою була ця ніч, але тут у столиці вже навіть не чутки ходять, що перемир'я офіційно, юридичне, хочуть подовжити принаймні на 72 години. От як з приводу на події останньої ночі до цього ставляться наші українські бійці на передовій? Якщо набрав, то дуже скептично. Власне, в перемир'я наші бійці не вірять. Адже кожен день це поранені, це вбиті військовослужбовці готові йти вперед. Більшість з них за продовження активної фази АТО, адже сил вже, скажімо так, стояти на місцях не вистачає. Всі хочуть у бій, всі розуміють, що кожен день, кожна хвилина, вона може бути вирішальна. Але всі розуміють, що є політичні речі, і ці політичні речі, скажімо так, вони чекають на якесь вирішення цього питання. Є інші можливості, скажімо так, люди теж за військовий стан. Наприклад, вони не вірять в перемир'я, вони пропонують одразу ввести військовий стан, закрити 2 області, блокувати фактично міста і ввести війська спецпризначення і міліцію для зачистки, власне, міст. Інші бійці вважають, що справді перемир'я може щось дати, принаймні це такий початок довгого перемовного процесу, а в принципі за цим перемовним процесом може бути і мир. У кожного діти, у кожного родина, у кожного сім'я, і хлопці сподіваються все ж таки, що можливо таким, скажімо так, перемир'ям початковим зможна, вдасться вирішити подальше питання. Але більше все ж таки хлопців схиляється до того, що перемир'я не потрібно, адже час грає зараз проти нас. Сашко. Руслан, дуже дякую тобі. Будьте обережні, будь ласка. З передової антитерористичної операції щойно говорив наживо Руслан Ярмолюк. Просто жахливою на півночі Донеччини була минула ніч, і повідомлення про можливе продовження одностороннього перемир'я українських військовослужбовців, м'яко кажучи, не надихають. За 7 днів, поки триває юридично оголошене українською стороною те-таки перемир'я, терористи порушували його на тепер 59 разів. Українські блокпости за неповний тиждень з боку терористів були обстріляні 16 разів. 6 атак на прикордонні КПП відбили бійці Держприкордонслужби. Автоматичну зброю бойовики застосовували майже 30 разів. Ще у 22 випадках атакували українські позиції із гранатометів, і 18 атак було здійснено із мінометів. Останні дні терористи почали застосовувати ще й важку броню. Техніку тричі, артилерію та стільки ж здійснювали танкових нападів. За тиждень вони 11 разів мінували та підривали залізничні колії. Також пострілом із ПЗРК був збитий один гелікоптер сил антитерористичної операції, внаслідок чого загинули 9 людей. Загалом за 7 днів перемир'я терористи вбили 18 українських військовослужбовців та поранили близько 4 десятків. Очевидно, що це не надто точні відомості, адже у своїх підрахунках ми використовували лише офіційні дані речників АТО та Міністерства оборони, а також проаналізували повідомлення інформаційних агентств за останній тиждень. Термін перемир'я, оголошеного президентом України минулої п'ятниці, спливає за лічені години, а саме о 22-й нині, тобто 27 червня. Але є інформація, повторюсь, що його можуть продовжити ще на 72 години. Інформація офіційного підтвердження на тепер немає, натомість вже викликала просто хвилю обурення по всій Україні. Це не дивно, адже позитиву від 7 днів одностороннього припинення вогню було зовсім небагато. Українські хлопці поблизу Слов'янська. Вони мають бути готовими будь-якої хвилини відбити атаку, хоч і перемир'я. Лише впродовж останньої доби позиції українських військових терористи обстрілювали 11 разів. Це дані РНБО. Бійці отримали наказ лише захищатися. Підбили ворожий танк, захопили 2, рахують жертв. Ми маємо, к сожалению, на цей момент більше 20 убитих за неділю, погибших з нашої сторони. Ми маємо огромне кількість ранених. І ми маємо
испытывают до дна чашу терпения. На превеликий жаль, террористы не використали цей момент для того, чтобы можно было самомирным шляхом розв'язати проблему и скласти зброю. Перемир'я триватиме до 10-ї вечора. Президент сусідньої Росії Путін уже висловився за те, щоб його продовжити. За переговори, хоч і з чортом лисим, це цитата, виступає і український мільярдер Ахметов. Бізнесмен, якого називають хазяїном Донбасу, перебрався до Києва, відколи там стало зовсім гаряче і на публіці з'являється рідко. Хто озброює людей зараз там? Тому я хочу сказати, нам потрібно, знаєте, як говорять, візьмемося за руки, друзі, щоб не пропасть поодиночки. Як только зараз можна братися за руки з тими людьми, хто вже вбивав усіх довкола? З ким має бути діалог? А що ви пропонуєте? Це я у вас питаю. Ви людина, яка контролює Донбас і Схід. Я хочу мир. На сьогоднішній день, коли летять бомби, гибнут мирные люди. Мирные люди не должны гибнуть. Куди летять бомби? Наскільки ми бачимо, з ПЗРК збивають українські літаки, українські вертольоти. Это очень плохо, этого не должно быть. Вы так задаете агрессивно вопросы. Вы понимаете, я хочу... Складно ставити неагресивно, оскільки гинуть українські військові, українські люди постійно. Донбас в моем сердце навсегда, это моя родина. Нам нужно убрать агрессию. А нужно садиться за стол переговоров и договариваться, все равно договариваться. С кем? С чертом лисым нужно договариваться, ну мир нужен. Кто впродовж років стимулював цю агресію? Ахметов запитання називає провокаційними, декларує, що він за єдину Україну. Хоча в експертному середовищі не виключали, що господар Донбасу щонайменше не втручався, а щонайбільше підтримував сепаратистські рухи з метою торгуватись із новою київською владою. Але втримати ситуацію під контролем, а надто коли регіон наповнився російськими найманцями, не вдалося. Ви розумієте, в чому питання? Це ж не весь Донбас в руки взяв оружие. Ну люди, які в руки взяли оружие... Це не люди взяли, їх озброює сусідня держава. Ви знаєте, люди, які взяли в руки оружие, їх потрібно убедить, сложити. Що ви пропонуєте? Ого, громадянина Російської Федерації Гіркіна. Дайте. Перемови чи продовження антитерористичної операції? Якщо переговори, то з ким? Путін про Україну не забуває ні на хвилину. Рішення за президентом Порошенком. Головне – обеспечити довгосрочний режим прекращення вогню, як необхідні умови для проведення содержательних переговорів. Тим часом українська Держприкордонслужба повідомляє про скупчення російських військ біля Херсонщини. На адміністративний кордон поблизу Арабатської стрілки прибули 2 БТРи, 2 бойові машини піхоти та 10 вантажівок з 4 гарматами. Повідомляють, що росіяни використовують безпілотники для розвідки прикордонних територій. На іншому, східному кордоні теж не без проблем. Лінія вздовж всього державного кордону знаходиться в полі зору, вона контролюється. Але є ділянки, на яких закриті пункти пропуску, і фізично зупинити якийсь рух поки що там неможливо. Українські військові чекають, що далі президент Порошенко пообіцяв вирішити до ночі. Ірина Павленок, Ілля Шинкаренко, Спецкор 2+2. Це повинно було статися мирно і без сотень смертей та скалічених доль ще 21 листопада минулого 2013 року. Але відбулось лише через 7 місяців, 27 у червні 2014. І ціна підписання Україною угоди про асоціацію з Європейським Союзом, правду кажучи, ціна свободи для держави Україна за минулі 7 місяців неймовірно зросла і вже стала жахливо захмарною. У Брюсселі президент України сьогодні поставив свій підпис під економічною частиною угоди. Політично, якщо пам'ятаєте, прем'єр Яценюк підписав ще 21 березня. Що сьогоднішнє підписання означатиме на практиці для пересічного українця? Питання до Ольги Кошеленко. Вона нині у Брюсселі на власні очі бачила, як президент ставив свій підпис і тепер має чути київську студію. Олю, привіт. Я розумію, що угода про асоціацію, і вся Україна розуміє, це не чарівна паличка, але от якщо найближча перспектива, що ця угода може нам принести? Вітаю, Олександре. Сьогодні у Брюсселі свої угоди про асоціацію підписали одразу 3 країни. Це Грузія, Молдова та Україна. І без жодних реверансів до нашої батьківщини, все ж таки мушу сказати, що найбільша увага, звичайно, прикута саме до нас. Через ті драматичні події, які упродовж останніх 7 місяців пережили ми, а разом із нами і весь світ. Лише 7 місяців відділяє Україну від саміту у Вільнюсі, на якому угода про асоціацію могла бути підписана. Ідея Віктор Янукович згаяв свій історичний шанс.
тоді, у листопаді 2014 року, ідучи хідником до залу засідань, чільники Євросоюзу вже знали, що підписання ніякого не буде, і повторювали, що угода залишається на столі і обов'язково двері для України будуть відчинені. Тоді це, чесно кажучи, виглядало трохи перебільшенням. А зараз тим глибше задоволення від того, що все ж таки це сталося, все ж таки Україна змогла це зробити і шляху назад немає. Усі лідери Євросоюзу сьогодні знайшли час та можливість особисто бути присутніми на підписанні. Жозе Мануель Барозу, Герман Ван Ромпей, Далія Грібаускайте, Ангела Меркель, Девід Кемерон, Франсуа Оланд та багато інших, хто доклав чимало зусиль для того, щоб Україна стала європейською країною. Декларативну політичну частину угоди про асоціацію підписав у березні ще Арсеній Яценюк. І от сьогодні дійшла черга до економічної частини, її підписання відкладали до президентських виборів. Фінальний документ випало підписувати саме Петрові Порошенку, котрий ще 5 років тому тоді у ролі міністра закордонних справ України розробляв цю саму угоду. На вівході його сьогодні зустрічали президент Ради Ван Ромпей та голова Єврокомісії Барозу. Сама угода про асоціацію – це такий 5-кілограмовий фоліант, і його просто дуже важко підняти, тому його розташували у центрі як декорацію, а учасники свої підписи залишили на додаткових листах. Президент Порошенко розписався ручкою, яку йому із Вільнюса привезла як сувенір президент Далія Грібаускайте. Я підпишу угоду про асоціацію, використовуючи кулькову ручку, на якій написано «Асоціація Україна-ЄС, Вільнюс, 29 листопада 2013 року». Тоді це не відбулося, але кулькова ручка залишилася. Ми бачимо, що вона демонструє, що історичні події невідворотні. Підписуючи угоду, президент сказав, що волів би зробити це за більш мирних часів для України. У тих, навіть у тих обставинах, в яких ми є зараз, пообіцяв Порошенко, що економічна частина угоди про асоціацію стане його планом економічних реформ для України. Звичайно, ці зміни країна не відчує одразу, але це саме той напрямок і той дороговказ, по якому буде рухатися Україна. Це підвищення економічних стандартів, це більша якість українських товарів, це боротьба із корупцією, це відкриття для українських підприємців нових європейських ринків. Водночас із Кремля почали долунати голоси про те, що Росія тепер збирається закрити свій ринок для України. І сьогодні голова Європейської комісії мусив пояснити Владимиру Путіну принципи європейського партнерства про те, що якщо країни об'єднуються, це не проти когось, а заради спільних цінностей. Ці угоди позитивні. Вони мають на меті додати темпів нашим партнерам при встановленні відносин на міжнародній арені. Не конкурувати з ними, не втручатися у відносини наших партнерів з будь-якою сусідньою державою. Ці угоди за, а не проти чогось. І сьогодні Рада Європи у фінальному документі звернулася до бойовиків Донбасу, які, як відомо, фінансуються та озброюються саме Росією, із наступними вимогами: до 30 червня звільнити заручників, повернути контроль над контрольно-пропускними пунктами на кордонах українським прикордонникам та за участі ОБСЄ розробити механізми припинення вогню. Як зазначив Порошенко на прес-конференції, ніхто не прагне покарати Росію будь-якою ціною. Але якщо до 30 червня Кремль не виконає ці умови, то до питання санкцій можуть повернутися знову. Я хотів би тричі підкреслити, що нам не потрібні санкції заради санкцій. Нам не потрібно, щоб Росії нанесена будь-яка шкода. Нам потрібен мир. І нам потрібен відвертий діалог і виконання взятих на себе зобов'язань. Я дуже сподіваюся, що зараз в цьому форматі діалог нарешті відбудеться. Вогонь припиниться, і реалізація мого мирного плану розпочнеться. Зрозуміло, що санкції, які можуть бути запроваджені проти Росії, так само можуть бути невигідними і Євросоюзу, тому що економіка – це така двостороння річ, і тому Євросоюз, як здається, буде тягнути до останнього і спонукати Росію до миру все ж таки таким переговорним шляхом. У ці хвилини триває прес-конференція чільників Євросоюзу, і докладніше про їхні погляди з цього приводу ми вже розповімо у основному випуску ТСН на каналі 1+1. Ну і ще на сам кінець
кінець скажу, що президентська програма у Брюсселі Петра Порошенка вже вичерпана, і він рушає до Києва, де, як пообіцяв, ухвалить рішення щодо подальшої долі перемир'я на Донбасі. Сашко. Олю, дуже дякую тобі. І Ольга Кошеленко щойно була із Брюсселя на прямому зв'язку. Вона бачила на власні очі, як президент Порошенко поставив свій підпис під угодою про асоціацію між Україною та ЄС. І разом із Києвом бажання жити за європейським стандартом підтвердили документально і Молдова з Грузією. Але буквально щойно стало відомо, що вже повернувшись на Україну, президент Порошенко подовжив термін юридичного припинення вогню, принаймні українською стороною, до 30-го. Червня. І таку ж пропозицію начебто підтримали терористи із ДНР і ЛНР. Терористи на Донбасі нарешті таки відпустили захоплених у полон спостерігачів місії ОБСЄ, яких протримали у заручниках аж 31 день. Але звільнили не всіх. Лише одну групу з 4 чоловіків, ще 4 спостерігачів з іншої групи досі залишаються у заручниках. Я нагадаю, наприкінці травня ОБСЄ втратило контакт з 2 групами своїх спостерігачів спеціальної моніторингової місії, які працювали на Луганщині та Донеччині. І ось учора, пізно вночі, терористи, як вони самі стверджують, проявили жест доброї волі. Але той жест чомусь вийшов якимось недовершеним. Мы их освободили без условий, если честно. Конечно, мы надеемся на то, что мировое сообщество нас поймет. Ми вітаємо звільнення 4 спостерігачів ОБСЄ після 31 дня полону. Ми вдячні всім, хто сприяв їх звільненню. Але ми все ще непокоїмося про долю наших інших 4 колег. Російська прокуратура не бачить підстав звільняти українського режисера Сенцова. Так, заступник генпрокурора Росії відповів на звернення голови Ради з розвитку громадянського суспільства і прав людини. У прокуратурі не збираються змінювати запобіжний захід та зупиняти кримінальне провадження проти українців Олега Сенцова та Олександра Кольченка. Їх звинувачують, нагадаю, у підготовці терактів у Сімферополі, Ялті та Севастополі. Олега разом із 3 іншими українцями заарештували у Криму всередині травня. За підробку бронежилетів, у яких солдати стояли на передовій АТО, штраф 850 гривень. Лише. Навіть більше. Львівські ділки, які торгували лівою бронею, можуть узагалі уникнути відповідальності. Тиждень тому міліція затримала 2 чоловіків, які торгували фальшивими бронежилетами. Замість титанових пластин усередині був звичайний метал, який не витримує навіть кулю із автомата Калашникова. Більше сотні таких фальшивок вже потрапили на схід. Саме в них стояли на передовій десантники та гвардійці. Просто дивом за цей час у підробки не влучили ворожі кулі і ніхто не загинув. Львівську громадськість історія з фальшивою бронею збурила. Активісти називають це спланованою диверсією. Ця пластина розшита, сьогодні відстріляна цим патроном, 7,62, з гвинтівки СВД, тут 70, 50, 30 метрів. Це показник 5-го класу. Це зараз Володимир особисто перевіряє кожну партію бронежилетів, що продається у його крамниці, бо раз уже опікся. Перші 25 броників купив і одразу ж повіз бійцям на схід. Вони йшли від відомої фірми виробника. Документи з сертифікатом на 5-й клас. З мокрими печатками все. Чому в мене не було підозри? Ще одну партію згодом закупив для продажу, але вирішив перевірити. З'ясувалось, підробка. А замість 5-го класу бронесталі вони ставили звичайну, можна сказати, бляху, яка прошивала тільки 5,45 Калашников. Чоловік зробив ще одне замовлення і викликав міліцію. З'ясувалось, на сертифікований держпідприємством і недорогий, порівняно із закордонними зразками, по 2000 гривень товар, спокусилась і громадська організація, яка у зону АТО відправила півсотні обманок. У бронежилетах замість титанових були пластини з іржавого металу. Це звичайний метал з металової бази, умовно кажучи, порізаний і вигнутий, та в певній формі. Дуже було прикро і неприємно, що замість допомоги, так десь не було діючої інформації, фактично, якщо говорити відверто, то ледь не привезли смерть туди. Торгівцям замаскованою смертю інкримінували шахрайство. Їх можуть засудити умовно або ж оштрафувати на 850 гривень. Зараз 2 чоловіків на підписці про невиїзд. Зі слідством не співпрацюють. Тож де і хто ці броники виробляв, досі невідомо. Підприємство, під товар якого маскували підробки, запевняє, бронежилети не їхні. Сертифікати були підроблені. І знайдено 17 відмінностей
від справжніх бронежилетів. Якщо б, не дай Бог, були жертви, це була б тяжка стаття. Перекваліфікувати статтю може прокуратура, утім, поки що законних підстав для цього не знайшли. Ми над цим працюємо, і ніхто не хоче покривати злочинців, всі намагаються встановити істину і, відповідно, прийняти законне рішення. Громадськість такою лояльністю обурена. Військовий час, тобто, це не повинно розглядатися як шахрайство, а це повинно розглядатися як диверсія проти Збройних сил України. Якщо не заслужене покарання, то хоча б людський осуд торгівцям-підробками гарантоване. Редактор однієї з львівських газет уже оприлюднив їхні прізвища. Ці хлопці обидва призивного віку. Їх просто забрати до війська, вдягнути в ті бронежилети, які вони виробляли, і кинути під Краматорськ. Там зараз найгарячіша точка, під Краматорськом, під Слов'янськом. І хай попробують повоювати. Я думаю, вони виживуть рівно в одній атаці. Якщо їх не вб'ють ті, хто там сидять на блокпостах сепаратисти, то їх свої пристрілять за такі речі. Ти на чому заробляєш, падлюка? Розумієте? Ну на чому заробляєш? На чужих життях заробляєш? Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, спецкора, Львів 2+2. Один з артистів відомого на весь світ, канадського цирку Дю Солей, не зміг залишитися байдужим до подій в Україні. Власне, до подій на батьківщині. Власними зусиллями Віктор Кі збирає тепер кошти на потреби сімей бійців Небесної Сотні та для дітей, батьки яких загинули в зоні проведення антитерористичної операції. За допомогою волонтерів і благодійників його проект Help Ukraine вже зібрав більше як 60 тисяч доларів на потреби української армії. Його справжнє ім'я – Віктор Кіктєв. Український промотур містами та дорогами Америки артист розпочав з власної автівки. Аби висловити підтримку землякам і привернути увагу іноземців, Віктор розмалював свій новенький Порш у жовто-блакитні кольори. Капот натхненно оздобив тризубом, а зверху розмістив промовистий напис «Допоможіть Україні». Понад 6 тисяч кілометрів від Сан-Франциско до Нью-Йорка подолав віртуоз, щоб зібрати допомогу. Спочатку кошти переказували родинам Героїв Небесної Сотні. Згодом волонтерам вдалося розповісти іноземцям і про проблеми української армії. Путін спешали. Акція викликала неабиякий резонанс на американському телебаченні. Одразу 12 каналів запросили Віктора Кі на прямі ефіри. Медійників цікавили передовсім відносини між Україною та Росією. Моя мама з України, мій батько росіянин. Вже під час скайп-інтерв'ю артист зізнався, американська пропаганда чимось подібна до російської. Віктор, скажіть, будь ласка, наскільки повним було висвітлення українських подій в Америці? Думаю, що в Америці освіщалося одностороннє. Більшість ефірів були присвячені саме Росії. Натомість реальні кошти українцям то 10, то 20 доларів надходили від пересічних іноземців. Політики, які говорять по телефону, або говорять по телевізору, або пишуть в пресі, що вони підтримують. Тому що це все шеймура. Я хотів поговорити з настоящими американцями. Микола Кобзов, український друг та колега Віктора Кі, запевняє, чимало іноземців тепер відмовляються від гастрольних турів Україною саме через буремні події на Сході. І лише промо-кампанії Віктора потроху повертають прихильність заокеанських артистів. Він це зробив для того, щоб американці, да, там от в Америці, нас вже наконець-то знають, що ми віддільне, незалежне держава від Росії. 15 років тому Віктор Кі виїхав з України. За 7 років роботи в цирку Дю Солей здобув славу видатного жонглера. А найближчим часом збирається повернутися на батьківщину, щоб привезти допомогу дітям, які постраждали внаслідок бойових дій на сході України. Наталя Набокова, Дмитро Опанасенко, Сергій Кисельов, спецкор 2+2. І на ще одного кам'яного Леніна поменшало в Україні. Прибирали його у Дніпропетровську. Статую вождю світового пролетаріату знесли на вході у сквер, що веде до багатоповерхівки обласної адміністрації. І якщо пам'ятник Володимиру Ульянову у середмісті валили серед ночі, а потім гучно трощили, то нині кам'яну подобу знімали тихо, врівноважено, за допомогою комунальників. Але подивитися на історичне та таке довгоочікуване дійство прийшло чимало людей. Розпал робочого дня, але десятки дніпропетровців збираються на вході у сквер біля облдержадміністрації. На телефони, відео та фотокамери вони знімають останні секунди існування одного з найвідоміших у місті символів радянської епохи. Давно треба було знімати всіх цих ленінів, всіх ідолів цієї комуністичної доби, яка нарешті вже закінчилась. Поки до стели підганяють важку техніку, деякі квапляться зробити останні селфі на її фоні. Тут будуть нові герої, наші герої, герої України. Під вигуки «Слава Україні» гранітні брили вантажать на спеціальну платформу. Цього Ілліча цивілізовано та обережно демонтували комунальники. Чому це ми зробили? Ми не можемо
зберігати і захищати чужих ідолів. А патріоти вже неодноразово намагались його знищити. У штабі національного захисту кажуть, дату спеціально не обирали. Погодились на ту, яку назвали комунальники. Але люди все ж таки побачили в цьому символ. Так ми відзначили підписання угоди. Незалежно від віку, більшість дніпропетровців, що спостерігали за акцією, її підтримали. Правильно, давно не добили. Я пройшов голод 47-го року. Школьником був. Але були і ті, хто ледве стримував сльози. Як це? Це вождь революції. Зараз треба систему змінятися, це на соціалістичну. І краще будемо жити, як і жили. Так он-то правильно тоді все, коли-то ще. Щодо подальшої долі демонтованого вождя, думки теж розділилися. Одні пропонували. Я вважаю, що на мусор це. Мусор на мусор. Інші передбачили ще кілька варіантів. Якщо він має якусь музейну цінність, нехай десь стоїть на музеї, в музеї. Якщо є там певні особи, які бажають, мабуть, забрати до себе додому, там пан Симоненко, нехай забирає до себе додому і ставить у себе на городі. Порожнім це місце буде недовго. Вже оголошено конкурс на кращий проект пам'ятника усім героям, які загинули за вільну та незалежну Україну. Олена Осенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, спецкор 2+2. Росія до побачення, або вселенська справедливість футбольного виміру у виконанні алжирського леодора. Футбольна збірна Росії більше не гратиме на цьогорічному мундіалі. Крапка. І хай скільки завгодно, і хто завгодно звинувачує українських уболівальників, що Україна несправедлива. Україна минулої ночі вболівала за Алжир. І його збірна жовто-синіх сподівань не зрадила. Тож відпочивайте спокійно, містер Капело. Гроші – це далеко не все. Запізно та замало – так можна охарактеризувати голи Криштіану Роналду на чемпіонаті світу та їхню кількість. Володар золотого м'яча 2013 не зміг стати справжнім лідером збірної Португалії. Відповідно, європейські бразильці їдуть додому. Останній грі португальців на мундіалі передував справжній скандал. Їхні суперники, футболісти збірної Гани, навідріз відмовилися виходити на поле, допоки їм не заплатять обіцяних преміальних. Ціна питання – 3,5 мільйони доларів готівкою. Гроші знайшли, доправили їх спеціальним літаком у Бразилію, футболісти на полі з'явилися, але програли. Хоча їхнім суперникам перемоги з перевагою один м'яч теж виявилося замало. І замість них з групи вийшла зірково-смугаста збірна США. Німці лише раз змогли пробити невтомного воротаря американців Тіма Говарда і упевнено посіли першу сходинку групи G. Мокрий від дощу та сліз португальських уболівальників наставник Бундестіму Йоахім Льов має бути задоволений. Компанію Німеччині у плей-офф складе збірна країни із подібними до німців кольорами прапора – Бельгія. Уважніше придивитися до цієї збірної експерти радили ще до початку чемпіонату. Адже молодий колектив під керівництвом Марка Вільмоца вже став справжньою сенсацією цьогорічного мундіалю. Так само сенсаційно, але для декого цілком логічно прощається із Бразилією і збірна Росії. Не здобувши жодної перемоги, забивши лише двічі у трьох іграх, вона безславно вилетіла з турніру. Пікантності моменту додає той факт, що тренер росіян італієць Фабіо Капело має найбільшу з-поміж своїх колег заробітну плату. У коуча росіян річна винагорода становить майже 7 мільйонів фунтів. За даними видання Forbes, це у 763 рази перевищує середню заробітну плату на теренах Російської Федерації. Не зарадив амбіціям росіян навіть швидкий гол Олександра Кокоріна. Іслам Слімані – так звуть нового героя Алжиру та несподіваного улюбленця чималої частини українців. Саме його гол дозволив африканцям уперше в історії вийти до плей-офф чемпіонату світу і, що значно важливіше, відправити додому грошовитих росіян. З приводу звитяги Алжиру у Бразилії святкування не вщухали ні безпосередньо у самому Алжирі, ні у французькому Марселі. І можна лише уявити, що би сталося, якби арабська збірна поступилася Росії та не вийшла до плей-офф. Вадим Скічко, спецкор 2+2. Нині це все. Усім бажаю дійсно мирних вихідних і у підсумку переможних обставин. Зустрінемось у понеділок. Бережіть себе.